відповідно з 1 липня всі кошти, які надходять, які сплачують наші споживачі за природний газ, вони блокуються і зависають на рахунках Ощадбанку. Вони частково там є моменти, коли вони частково розподіляються на НАК «Нафтогаз» і на «Укртрансгаз», але на сьогоднішній день наше підприємство з цього рахунку не отримує ні копійки. Другий момент, який також негативно впливає на нашу діяльність і може привести до негативних і тяжких наслідків, це питання передбачених чи не передбачених обсягів газу по ВТВ. І спочатку, фактично, 2014 року, з травня місяця, коли тариф був 4724 гривні затверджений, в тарифі передбачено, а ціна на обсяг газу по ВТВ вона зросла до фактично 8900, то ці тарифи не переглядалися. Тобто ми змушені були купувати газ по 8900 на ВТВ, а в тарифі у нас було закладено 4724. Тобто регулятор не спромігся фактично з минулого року переглянути в повному обсязі ці норми, які були нам затверджені на ВТВ, в результаті чого створилася штучна заборгованість підприємства перед НАК «Нафтогазом» в розмірі більше 100 мільйонів гривень. Всі кошти, які були отримані протягом липня підприємством на розподільчі рахунки від споживачів в області, загальна сума перевищувала 35 мільйонів гривень. Не дивлячись на те, що попередні місяці всі відбувалася процедура розщеплення щоденно, тобто ми щодня з цих отриманих коштів отримували свою частку, яка відповідно спрямовувалась на виплати зарплат, ремонти обладнання, сплату податків. Протягом липня це був перший місяць за всю діяльність по суті компанії, коли рух коштів не відбувався. Тобто ми не отримали протягом місяця зібраних 35 мільйонів гривень. По суті, майже жодної копійки. Було отримано 200 тисяч гривень за весь місяць. Всі кошти спрямовуються на даний момент на НАК «Нафтогаз України». І ми все ще ні «Волиньгазбуд» не отримують ні копійки. Скажемо, якщо найближчі там, кілька днів не буде ситуація врегульована, то ну, ми вже плавно підходимо до якогось паралічу діяльності підприємства. Вперше, з часів незалежності України ми стоїмо на майже того, що ми не можемо гарантувати безперебійне забезпечення газом наших споживачів.